Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. 8 травня депутати зберуться на урочисте засідання парламенту. Цю дату тепер в Україні вшановуватимуть як день примирення та скорботи. Проголосували за таке конституційною більшістю після промови прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Він нагадав, без України перемоги у Другій світовій війні не відбулося б. Перемоги в Другій світовій війні без України ніколи би не було. Пускай Владимир Владимирович Путін читає енциклопедії і історію. Травневі свята українці відзначатимуть під пильним наглядом міліції. Порядок у державі охоронятимуть 42,5 тисячі правоохоронців. Забороняти масові акції не збираються. Однак під особливо пильним наглядом будуть Одеса, Львів, Тернопіль та Рівне. За даними Міністерства внутрішніх справ, на травневі свята лише у Харкові є рішення суду про заборону масових зібрань. Уже зараз органи внутрішніх справ налагоджено відповідну взаємодію з місцевими адміністраціями і органами місцевого самоврядування. Особлива увага приділяється можливість альтернативним заходам, які є потенційним джерелом конфліктів, здійснюється постійний моніторинг соціальних мереж з метою виявлення закликів радикально налаштованих організацій та громадян до участі в них. Уряд розраховує впоратися із реструктуризацією зовнішніх боргів до травневого дедлайну. Міністр фінансів Наталія Яресько запевняє, Київ веде переговори не тільки про пролонгацію термінів погашення взятих раніше кредитів, а й про зменшення суми заборгованості. При цьому Кабмін сподівається завершити перемовини до 29 травня. Тоді до Києва завітає місія МВФ з перевіркою, як Київ порається з виконанням нової програми. Шостий місяць поспіль усі базові галузі економіки негативно позначаються на індексі виробництва. Про це йдеться у звіті Національного банку. За даними регулятора, січень-березень завершився з показником мінус 20% проти аналогічного періоду минулого року. А обсяги роздрібної торгівлі при високих темпах інфляції у річному вимірі скоротилися ледь не на третину. У секторальному розрізі в найкрутіше піке потрапило будівництво. Галузь демонструє 33% падіння. Виробничі потужності сільського господарства зменшилися на 7 пунктів. Є корупція, є закон про боротьбу із цим явищем, однак установи, яка б стежила за знищенням хабарництва, і досі немає. Розпочати роботу ця структура мала б уже 26 квітня. Утворення Національного агентства із запобігання корупції загальмувало на етапі формування керівництва та підбору працівників. Не вирішено також, де розміщуватимуться борці з корупцією. Прогнози невтішні. Структура, яка потрібна країні ще вчора, запрацює не раніше, як за 3-4 місяці. До кінця травня відбудуться вибори членів НАЗК, і десь до середини літа ми вже зможемо говорити про те, що Національне агентство з питань запобігання корупції почне свою роботу, перші кроки. Звичайно, що не можна очікувати, що воно буде працювати на повну потужність одразу, але початком роботи ми вирішили вважати набрання 30% персоналу. Україна підписала вже 70% запланованих на поточний рік військових контрактів. У Міністерстві оборони кажуть, кожен підрозділ щотижня звітує про те, як тривають переговори. Решту документів на постачання зброї завізують уже найближчого місяця. Після цього Київ, власне, і почне отримувати необхідне армійське устаткування. Сільськогосподарський сектор ООН готовий матеріально допомагати аграріям Луганщини і Донеччини. Першочергово гроші отримують дрібні фермери, які постраждали від бойових дій найвідчутніше. Загальна сума підйомних – 800 тисяч доларів. У звіті організації мовиться, посівні площі покинуті, обладнання знищене чи вкрадене, та водночас більшість селян воліють повернутися до звичної справи. Кошти, які надає міжнародна спільнота, повертати не доведеться. Після того, як ООН ретельно раніше проаналізує ситуацію, розмір траншу можуть збільшити.
Кримські аграрії не знають, як увійти в сезон робіт. За нинішньою ситуацією, коли півострів залишився без водопостачання, яке надходило з материкової України, неможливо прорахувати, на які культури робити ставку. Якщо 2013-го площа зрошувальних земель становила 140 тисяч гектарів, то нині вона скоротилася майже у 10 до 15 тисяч. Воду зараз отримують тільки найпотужніші тепличні комплекси і сади великих агропідприємств. Чим живити землю, вирішують вже кілька місяців. Криниці звичайних домогосподарств місцева влада навіть хотіла оподаткувати. Нині з'явилися ідеї створити накопичувальні ставки, проте справа поки не дійшла навіть до напрацювання проєктів. Фінляндія ратифікувала угоду про асоціацію України з ЄС. Парламент цієї країни затвердив документ ще 10 квітня, а сьогодні свій підпис поставив президент. Не забарилася з ратифікацією Португалія, на черзі Бельгія. Напередодні Брюссель ухвалив угоду про асоціацію України з ЄС. Аби документ набув чинності, необхідний підпис короля. Станом на сьогодні угоду повністю ратифікували 16 країн. Ще в шістьох документ очікує на підпис глави держави або рішення другої палати парламенту. На саміті Україна-ЄС 27 квітня у Києві обговорять реалізацію угоди про асоціацію та реформування економіки, повідомили на сайті Єврокомісії. Окрім того, важливими питаннями порядку денного стануть виконання Мінських угод, зокрема робота ОБСЄ на Донбасі. Старий світ представлятимуть на саміті президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер, президент Європейської ради Дональд Туск, глава дипломатії ЄС Федеріка Могеріні та комісар із питань політики сусідства Йоганнес Ган. Прийматиме гостей президент Петро Порошенко. Україна у рейтингу найщасливіших країн світу опинилася на 111-му місці зі 158 держав, які потрапили у дослідження аналітиків ООН. Вимірювали щастя на основі кількох критеріїв – ВВП на душу населення, соціальна підтримка, тривалість життя, свобода вибору, щедрість та рівень корупції. Примітно, що Україна у рейтингу випередила Грузію, Болгарію та Вірменію. Росія опинилася на 64-й сходинці, однак відстала від Польщі, Білорусі та Казахстану. Найщасливішою визнали країну годинників та шоколаду. Швейцарія посідає перше місце у цьому масштабному рейтингу вже третій рік поспіль. В Єревані вшанували пам'ять жертв масового знищення вірмен в Османській імперії. Рівно 100 років тому вірменський народ піддали масовим депортаціям у нелюдських умовах. За різними оцінками, у 1915-му загинули від 600 тисяч до 1,5 мільйона людей. Напередодні відбулася канонізація жертв. Вірменська апостольська церква їх визнала святими. Нині понад 20 держав світу вважає події столітньої давності геноцидом вірменської нації. Туреччина, як правонаступник Османської імперії, визнає масову загибель вірмен, однак виступає проти терміна геноцид. На думку Анкари, знищення вірмен як етносу не входило у плани тодішнього керівництва. Ми повинні знайти рішення, перш ніж людство знову порине у вир масових вбивств. Столітня річниця геноциду вірмен має стати новою відправною точкою у боротьбі зі злочинами проти людства. Не у Москві, а у Гданську. Президенти щонайменше 12 країн візьмуть участь у вшануванні 70-річчя перемоги у Другій світовій війні 7 травня у Польщі. Разом із Броніславом Комаровським і представниками уряду зберуться лідери Словаччини, Чехії, Литви, Латвії, Естонії, Угорщини, Румунії, Болгарії, Хорватії та Словенії, підтвердив свою присутність і президент України Петро Порошенко. Політики разом із істориками візьмуть участь у дискусії щодо наслідків Другої світової війни для Європи та світу. У Москві вже прокоментували таку ініціативу Варшави. Кажуть, Європа переписує історію заради власних політичних інтересів. На цьому все. Гарного вам настрою, теплих вихідних і бережіть себе. Побачимось.